У Тересі на Тячівщині в центрі селища висадили сакури. Тут триває реконструкція скверу з обеліском пам'яті односельців, які загинули під час Другої світової війни. З проханням облагородити територію до селищної ради звернулось кілька сімей корінних тересвянців, аби віддати шану землякам. Влада підтримала цю ініціативу, і ось у сквері вже височіють 16 саджанців японської вишні. Підтримав акцію народний депутат України Василь Петьовка. Відбулася висадка сакур, ви бачили цей парк, відновлення йде. Обеліску. Завдяки Василю Васильовичу ми мали змогу, громадськість Тересви, активна частина, мала змогу долучитися до цієї акції. Сподіваємося, що дана територія стане окрасою нашого селища.